Ікона щезла з невеличкої дерев'яної церкви у Губичах, що на Львівщині. Про зникнення експонату дізналися під час чергової екскурсії до святині. За словами сільського голови, невідомі зняли ікону, а на її місце повісили два інших образи. Та ікона наша, вона з 18 століття, зберігалася в церковці, 19-го числа пропала. Вчителі ходили з дітьми і обнаружили, що пропала ікона. Її зняли, на її місце повісили два старовинні образи. Про те, що викрадена річ знаходиться у Бучацькому районі, сільський голова Нових Петликівців дізнався від львівських правоохоронців. Прибули до мене молоді люди, незнайомі мені, вони представилися працівниками правоохоронних органів Львівщини. Пізніше я ще з ними переговорив, я ще переконався, хто вони такі, що, звідки, як і що. Розказали вони, по якому вони питанню. Я здивувався, ясно, що вони аж за 350 кілометрів приїхали до нас в село. І кажуть, що виявили в капличці, яка знаходиться тут на окраїні села, на границі, де наші поля, і тут поля вже другого населеного пункту, де збудована каплиця Героям Небесної Сотні нашими людьми. І тут десь невідомо яким чином опинилася, виявилася та ікона, яка пропала в їхній церкві. За словами правоохоронців, ікону мають повернути власникам. За фактом крадіжки триває досудове розслідування. По попередній інформації, дану ікону викрали в Львівській області. Там порушено кримінальне провадження за статтею 135 Кримінального кодексу України. Триває досудове розслідування по даному факту. Дану ікону мають забрати працівники правоохоронних органів Львівської області.